Вітаю вас. В ефірі меморандум. Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Вже третю добу вся країна обговорює події 18 травня у Києві. Нагадаю, це коли зграя бритоголових молодиків спортивної статури носилась центром столиці, гамселячи усіх підряд, у тому числі журналістів. А міліція? Ну, власне, що робила міліція, певно, що не розуміла і сама міліція. Бо навіть дії тих гоблінів у спортивних треніках виглядали більш продуманими, ніж дії міліції, яка замість розбити їх на окремі групи і в'язати по одному, демонструвала класичний приклад броунівського руху. Хоча міліціонерів, як повідомив сьогодні міністр Захарченко у парламенті, у центрі Києва було 4 тисячі, а спортсменів було з півсотні. І їм вдавалось контролювати ситуацію протягом достатньо тривалого часу, та ще й безкарними залишити поле бою. І от за усіма цими нашими, на жаль, вже звичними розвагами, всі якось і забули, власне, про сам день 18 травня. Всі забули? А ми не забули, бо 18 травня – це День Європи. Європа, нагадаю, це туди, куди ми начебто йдемо, і де нас начебто чекають. Якраз напередодні Дня Європи Єврокомісія рекомендувала Раді ЄС таки підписати з Україною угоду про асоціацію. А щоб ми не дуже раділи з цією безумовно приємною для нас події, в той же день єврокомісар з політики розширення Штефан Фуле підкинув нам гірку пігулку, мовляв, це суто технічне рішення, щоб європейські бюрократи мали змогу почати процес. А по суті, ще нічого не вирішено. А наступного дня голова представництва Євросоюзу в Україні Ян Томбінський і взагалі обламав нам весь кайф, якого і так було небагато. Якби я на сьогоднішній день повинен був відповісти, чи буде підписано зараз угоду про асоціацію, то я сказав би – ні. Втім, говорив він це не для того, щоб позловтішатись, а з абсолютно доброзичливих мотивів. Тому ображатись на пана Яника нічого. Тим більше, що він поділився рецептом для успішного просування в Європу. Було б добре, якби опозиція і більшість поважали правила і процедури, брали на себе відповідальність і поділяли цю відповідальність. Ну, як саме більшість та опозиція поділяють відповідальність, ми і побачили 18 травня у Києві. Побачили це і в Євросоюзі. Тому Комітет з питань закордонних справ Європарламенту проведе позачергове слухання щодо ситуації в Україні у четвер, 23 травня, у Страсбурзі. У ході цього засідання депутати, зокрема, планують провести слухання щодо розвитку політичної ситуації та реалізації реформ в Україні. Згідно з порядком денним, до участі у слуханнях запрошені представники української опозиції, Венеціанської комісії та Гельсінського комітету. Що там на цьому позачерговому засіданні наговорять наші, як завжди, ображені, гнані і голодні опозиціонери, здогадатись неважко. Особливо гіркої іронії ця ситуація не буває, якщо згадати, що той же Ян Томбінський під час урочистостей з нагоди Дня Європи 18 травня, буквально за годину до початку епічної бійки між гопниками, міліцією, опозицією та журналістами, сказав: «У центрі уваги Євросоюзу як політичного проєкту стоять громадяни, і тому великий проєвропейський громадянський рух в Україні може ефективно підтримати політичну діяльність і зробити європейський вибір безповоротним». Він висловив сподівання, що на святкуваннях наступного Дня Європи в Києві розпочнеться нова глава у відносинах України з ЄС, та український прапор поряд з прапорами країн ЄС набуде більш символічного значення. Ну, а ми тут же і продемонстрували на весь світ. І громадянські люди, і європейські люди, і символічні значення. Обізвався і Міжнародний комітет з захисту журналістів, що знаходиться у Нью-Йорку. Комітет захисту журналістів засуджує побиття журналістів та бездіяльність міліції та закликає владу притягти до відповідальності згідно з законом як нападників, так і офіцерів. Обурює те, що побиття відбулось напроти головної будівлі правоохоронних органів, а офіцери, які клялися захищати закон, стояли поруч. Все це позитиву до євроінтеграційного процесу аж ніяк не додає. Але якщо подумати, такого розвитку подій можна було очікувати, адже у підписання угоди про асоціацію багато противників, причому саме політичних противників. Чому? Тому що нашим політикам, причому з усього політичного спектру, від лівих до правих, вигідна нинішня ситуація, коли суспільство фактично розколоте за ідеологічними ознаками. Оце ось бандерівці, комуняки, схід, захід, фашисти, антифашисти, Європа, Росія і так далі.
Тому що це гачок з приманкою, на який електорат чіпляється надзвичайно легко, охоче і з ентузіазмом, як голодний карась на опариша. Навіщо морочити голову реформами і розбудовою економіки, якщо можна просто гукнути «наших б'ють» і все, виборчий бар'єр подолано, а більше і не треба. У нас є партії, як старі, так і нові, які ніколи не були при владі, але мали і мають доступ до парламентської кормушки, і це їх абсолютно влаштовує. А тепер уявімо, що угоду про асоціацію буде підписано. Звісно, асоціація – це ще далеко не вступ до Євросоюзу, але це рішучий і однозначний європейський вибір. А це означатиме, що ось цей розкол країни на наших і не наших поступово почне втрачати свою актуальність. А це, в свою чергу, означатиме часткову або повну спочатку агонію, а потім і смерть для майже всіх сучасних політичних партій. Ну, звісно, якщо вони не оновлять свою ідеологію і методологію. Деяким зробити це буде просто неможливо. Звідси і явний та прихований спротив євроінтеграції. Схоже, це все більше усвідомлюють громадяни України. Про це свідчать результати опитування, проведеного Центром Разумкова наприкінці квітня. На запитання, яким інтеграційним напрямком повинна йти Україна, 41,7% респондентів обрали відповідь «вступ до Євросоюзу». Близько третини, 32,7% опитаних підтримали вступ до Митного союзу. Різниця на користь Євросоюзу 9%, а ще нещодавно ці показники майже були однаковими. Враховуючи все це, якщо угоду все ж таки буде підписано, то вислів європосла Яна Томбінського про те, що на святкуваннях наступного Дня Європи в Києві розпочнеться нова глава у відносинах України з ЄС, та український прапор поряд з прапорами країн ЄС набуде більш символічного значення, набуває абсолютно нового сенсу. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.